В Міністерстві внутрішніх справ назвали підозрюваних у вчиненні вбивства Шеремета, і це є наступні персонажі. Яна Дугар – медсестра одного з парашютно-десантних батальйонів, Юлія Кузьменко – лікар та волонтер, Андрій Антоненко – музикант, а також волонтер, доброволець, який воював. І Владислава Добровольцева та Інну Грищенко підозрюють, сьогодні не раз наголошували, що винних ще немає. В чому проблема, так? Проблема знову, що маємо дуже багато людей, які воювали, і їх зараз підозрюють в вчиненні такого резонансного вбивства. Як ми можемо взагалі говорити про цю ситуацію? Я от, чесно кажучи, навіть не знаю, до кого я це питання задати. Я б Андрія Гергерта запитала. Насправді, люди почали про це також писати і в соцмережах відразу після цих повідомлень. А що це? Це волонтерів і добровольців таким чином хочуть якось дискредитувати? Чи все-таки якась неналежна адаптація проходить після повернення зі Сходу? Тобто про це треба говорити. Мовчати про це також буде неправильно. Дивіться, тут так ширше треба підходити до того питання. Я так для себе вивчаю ці речі, тому що безпосередньо, напевно, прив'язаний до цього, як командир підрозділу, з якого ми такі одіозні речі, як наслідки, люди, які служили в мене, пізніше були залучені в таких скандалах і навіть страшних тих вбивствах. У нас в країні сьогодні, знаєте, такий культ, навіть не культ, у нас війна, у нас смерть, у нас можливість забрати людське життя. В секунду може бути прийняте таке рішення тими, хто воювали. От зрозумійте це і відчуйте. І в нас людське життя сьогодні, воно з телевізійних екранів лється, оця смерть, катастрофи, вбивство, подивіться ефіри, воно відбувається скрізь і поруч. Чи скористається цим Росія? І чи розставляла вона акценти таким чином? І де сама благодатна основа, звідки ловити вбивць майбутніх, звідки ловити дестабілізуючі фактори? Розумієте, вони це виставляли, росіяни так мислили, вони так розставляли. І з цих середовищ, з людей, які вбивали, які були на війні, саме легше ловити і на чомусь маніпулюючи довести справу до постріла, чи до підставленої гранати, чи до закладеної міни. З тими людьми розмовляти дуже просто. Різними способами. Чи достатньо фотографії і докази, що ця людина там була проти України в патріотичному середовищі, і людина приймає рішення для себе забрати його життя. Чи просто кошти, тому що ситуація в країні збідована максимально, і десь для тої людини людське життя забрати нічого не варто, і він на це ведеться. Я абсолютно прослідковую російський такий, ну я це очевидні для мене речі, російський слід, резонансні речі, які почались, ідуть і будуть. Це ключове. А ми в цьому, ми, Україна, програємо. Ми не створюємо приватних військових компаній, де оці люди, які були на війні, які мають цю енергію, мають ту здатність, повинні далі продовжувати бути в цьому стані, бо ми не можемо його вернути до нормального стану. Він муляром, штукатуром і водієм таксі уже з війни не вернеться. Ніколи не вернеться. Він не вернеться нормальним батьком для своєї сім'ї. Він інший. Війну ми можемо закінчити на папері, словами президента Зеленського в нормандському форматі, що війну ми закінчуємо в тому чи іншому вигляді, і ось її горизонти, часовий простір. Но війна з тих бійців не виходить. Вона в них є. І я в студії цій перед тим говорив, що я деколи боюсь повертати своїх бійців з війни, згадайте, бо я знаю, чим це може закінчитись для нас в мирних вулицях. Хто ці люди? Я дивлюсь в їхні очі. Я дивлюсь, які військові операції вони планують, мені приносячи на затвердження, де їхнє життя ні в що не стоїть. Вони готові своє життя віддати в ту секунду, кажучи мені, коли в нас, я кажу, хлопці, я ж вас не виведу з цієї військової операції. А вони кажуть, а пораненого як я вивезу? Вони кажуть, а не треба. Ми між собою домовилися, що ми пораненого доб'ємо. Ви розумієте, про що мова? То вони говорять під час війни. І вони в колективі приймають таке рішення. То сьогодні очевидним, що це почалось, є, і воно далі буде. Тому широко треба про то говорити. Відповідаючи на питання, дискредитаційний момент. Чи міг на якомусь етапі Путін і їхня машина, оця ФСБшна, військова машина, сказати, зрозуміти,
що на війні добровольці, ті, які добровільно прийшли на війну, мотивовані, зіграють визначну роль, одну з визначних ролей. Вони це враховували? Так, вони це враховували. Чи заклали вони в той час собі, що це середовище потрібно дестабілізовувати, дискредитовувати, розчленяти, тими чи іншими речами наганяти ними страх на мирну Україну? Так, вони це очевидні речі, вони так мислять. Русські так діяти будуть. Тому я переконаний, що це взаємозв'язані речі. І як нам ніколи, як сьогодні, всій громаді, українцям, треба стати на захист військових. Стати на захист добровольців. Оці сигнали. Знаєте, ми не виправдовуємо ті злочини, які діються в мирній Україні. Ми за те, що під час війни за військові подвиги треба нагороджувати, а за злочини потрібно карати. Ми знаємо це. Так повинна існувати держава, і це є правда, так має бути. Але ми відчуйте глибину того, що відбувається насправді. В якому середовищі ми є, хто навколо нас, подивіться, як вони обігрують. І тому, як ніколи, будьте сьогодні об'єднані. І ті, хто розмовляють російською мовою, хлопці на передовій, ті волонтери, які привозять нам продукти, той боєць. Бо знаєте, деколи так важливо, от я дивлюсь на людину, він говорить російською мовою. А ще знаєте, що важливо? А що він говорить цією мовою? От є такі речі. От є людина говорить українською мовою, а що він говорить українською мовою? На голову не налазить зрадник першої міри. Але мова, ну це ж святе, це ж очевидні речі. Це ж ідентичність наша. І знаєте, у нас в підрозділі, так як говорить Юрій, що у них це якби культивується, робиться. І в нас так. У нас російськомовний за півроку часу пісні співає і вірші пише українською мовою. Це модно, це популярно, це тебе ідентифікує, хто ти. Це дуже важливо.